Всім привіт, друзі! З вами Рима та Ліля. Ну а в грі Тока-Бока у нас знову оновлення. І на цей раз у нас суперкрутезний будиночок. Зараз ми його побудуємо швиденько і подивимось разом з вами, які там нові круті меблі. На цей раз у нас будиночок великий, двоповерховий, і він, скажімо так, для проживання, комфортного проживання великої родини. Так він і називається, родинний будиночок. Ну що, будуєш? Будуй. Дивіться, як він круто будується, так. Я цього оновлення ще не бачила. Так, я трошечки зовсім одним оком цим або цим подивилася. А в тебе взагалі буде супер, мега, перша реакція. Поїхали, давай на перший поверх. Такого будиночку тут ще не було, зараз побачите чому. Давай, рухай його отак, бо тут є такий дзвоничок. Тору. Хто там? А нікого нема, це ми. Тут ми суслик. Будемо дивитися. Суслик. Ти думаєш, це суслик? А, це іграшка. Так, це така іграшка. Дивіться, так, відчиняємо двері, заходимо. Одразу ми можемо побачити, які нові шпалери тут з'явилися і яка підлога. Так, одразу нас тут зустрічає вже такий планер. Тобто ти такий заходиш і можеш на цей планер повісити свої справи. Так, бачиш, там написані, ну, тут англійськими буквами, першими літерами англійських слів дні тижня, так, і можна все планувати. Так, що це? Що це? Це, мабуть, якийсь трамвай під'їхав, можна на нього сідати, тут одразу станція метро. Так. Ти думаєш? Так. Потім перевіримо. Далі ми йдемо. Ого, тут така мега велика кімната. Мені здається, тут можна зробити такий простір, де і кухня має бути, так? Так. Далі дивимось. Дивіться, що, чому я кажу, що це незвичайний буде... О! Ти його розбила. Я просто так взяла палочку і так доторкнулася, воно... І воно розбилося, так. Можна вже когось гукати і їсти цукерочки. Давай когось покличемо, нехай вони... Ой. Ого, в тебе бутерброди з цукерочок? Чи то вже воно... То що, по типу такий вже все, обгортка від цукерочок і... Ні, це цукерочки. А кому ти будеш давати? Цій іграшці? Вона не їсть, вона не жива. Круто, Лілі, це ти молодець. Так. Ну давай когось викличемо. Тут нікого. Давайте мене і тебе. Давай, де ми? Ой, ми в костюмах. Ми ще досі в костюмах Губки Боба. Ой. Так. Я хочу і Патріка. Так, ну куди його? Нехай там ні. Буде. Ні, а, ну да. Так, давай із Патріка знімай костюм. Ого. О, Боже. Так, ну нехай. На якусь дівчинку треба його надіти, або хлопчика. Ти що, її так залишиш? Так. А ти поділися зі мною цукерочками. Я Бажечка. Хочу розділити. Ага, добре. Одну цукерочку тобі. Це о, ти. Ну так, давай, тобі. Ой. Давай. Тобі. Ти не хочеш цукерочку, то я з'їм, давай мені. Ні. Ось. Добре, а тепер мені. Та, яка смачненька цукерочка. Тобі. Тобі більше. Мені 3, тобі 4. Давай її десь заховаємо. Десь там на подвір'ї. О, добре, цей бобрик буде її охороняти. Це так. Мій бобрик. Ну, пропоную, слухай, давай так. Поїдемо в нашому метро. Метро. На другий поверх. І там ми побачимо дах. І там ми побачимо... О, а там ми бачимо такі крутезні кімнати. Я вже бачу. Це, мабуть, хочу, щоб з цього боку була велика ванна кімната. Так. І дивись, з'явився такий пеленальний столик для малюків. Чого о. Тут... намальовані підгузки, але тут якісь серветки. Серветки беруться. Ну, це, бачите, такий столик, де можна перевдягати немовлят, так?
А ще я дивлюся, що раніше в Токабока була лише пральна машинка, а тепер вже тут є і сушильна машинка. Це добре, це супер. Ого, ліжечко. О, воно складається на трьох дітей. Бачите, цей будиночок дійсно він дуже такий великий, затишний і родинний, і такий невеличкий спойлер. І меблі тут, дуже багато таких затишних меблів, які розраховані на те, щоб тут жила велика родина. Ого. А як тобі такі шпалери? Ми лягли спати. Добре, відпочивайте. Шпалери, сонечки. Сонечки, вони як наче такі смайлики, якісь сонечки-смайлики, угу. Так. Дівчатка наші наїлися цукерочок. Ого, і тепер тут кімната. О, диви, які шпалери. А як вони тут? О, то бачиш, що тут в одній кімнаті можна зробити зонування і зробити навіть два кольори. Ух ти, давай подивимося, які підлоги. Диви, які це... Оце. Це килим такий. А десь він нас був чи ні? Такого килима не було хіба? Це не... А ні. Це якесь щось старе, ні? Ні. Оце новий теж? Оце новий. Він у цій кімнаті і був. Ага, я зрозуміла. От. А, ну це і був. Це і так. Це. Так. Є шпалери. Угу. Оці. Слухайте, це якісь апельсинки. Оце прикольно, як наче дерев'яні такі, оці. Так? Реєчки пофарбовані. Так. О, так, це... Це не знаю, що це. Це плитка. Напевно. Плитка у туалет. І це теж. Угу. Пси. А от і дерев'яне це було... Хіба воно? Здається, його це не було. Було? Було? Було. Мені здається, ні. Ну, добре. Так, з чого почнемо? Може, підемо на подвір'я? З цього. З цього? А де подвір'я? Ну, на першому поверсі подивитися все, що є для подвір'я. Ні? Ну, не знаю, тут так багато, друзі, всього такого цікавого, такого суперзатишного, що я навіть не знаю, з чого почати. Ну, ти починай, з чого хочеш. Ну, ти вже почала. Так? Добре. Ой. Так. Оце. Ти хотіла подивитися це. Ну, це ой! Можна в велику Слухай. Кімнату. Так. Чи ти? Ну, ми зараз просто пороздивляємось меблі. Повибираємо, які гарніше, а в наступному відео вже облаштуємо наш будиночок. Це просто мрія, так? І мені здається, давай зараз з тобою перевіримо, можливо, можна вмикати ці ліхтарики. Так. Диви, вони різними кольорами. Це я просто собі супер. Кімнату. Давай посадимо туди якусь маленьку дівчинку. Як тобі така ідея? Угу. Виберемо, так, у нас є такі дітлахи. І виберемо ой, когось. Ой, це... А, ну добре. Оця. Ця дівчинка така. Костюмчику. О, диви, яка вона щаслива. І ще тут буде слоник. Добре. Це братик і сестричка. Сестричка якийсь мишеня, так? А це... Слоник. Елефант. Елефант. Оце такі сонечки. Добре, нехай такі сонечки затишні. І все. Так, ну з диванів, знаєте, так не густо, не густо. О, тут здається взагалі тільки ці флажки і все. Так. Ну, святкувати чийсь день народження, теж варіант. Так тут... О, вазончики з квітами, диви, які затишні, їх можна тут... так біля входу поставити. О, це на задній дворик можна поставити, або тут. Ух ти, диви, яка краса. Я хочу, якщо вміститься, ще один. Ще. Давай, ще став. А потім іще, іще, іще. Слухай, а ти бачила? А, так, вазочка з квітом. О, я думала, то пуф. То пуф є. А на нього стала ваза. То пуф і є. Оце прикол, я розумію. Оце сюди, наприклад. Так, фікус такий, диви, якому модному горщику. Ну, знаєте, для будиночку родинного можна було й побільше квітів. Ну, але все одно. Але вони дуже гарні. А яка тобі більше всього сподобала? Це взагалі кущик такий. Фікус цей, так? І ще оце. Ага. І оце. Добре. Ой! Зараз, ой. Ого. Ну, супер, це вже так заходиш ой. І одразу в квіти. Знаєте, я оце сижу зараз, згадую, як називається оця штука, яку ти розбила.
Ти пам'ятаєш? Пін'ята. Ні. Пін'ята. Пін'ята. Я не пам'ятаю теж. Здається, так, всі її розбивають на день народження. Пам'ятаєш, ти теж розбивала такого коника, здається? Цю. Єдинорог. Так, єдиноріг. І ти її так гамселила довго, але ти зробила, вона того вартувала. Тут такий телевізор. О, ну, знаєте, який... Комп'ютер. Комп'ютер. І ото, що біля нього музика. Така. Це комп'ютер, слухай, з принтером. Угу. А можна на ньому щось роздрукувати? Так. Слухай, а то новий планшет чи ні? Так, давай спробуємо друкувати. Може, Так, жми оту червону кнопочку, напевно, ні? Ні, ну, він не працює. 20 аркусів. А може щось треба буде туди покласти? Може, не знаю. Такий комп'ютер є у магазині. Ноутбук? А такого планшету, здається, я ніде не бачила. Не було. Не було. Ну, такий симпатичний, симпатичний. Оце, тут не... У це точно треба йти на, так, сюди, в дворик наш, де пись. Це я вже розбила. Так, пін'яти вже немає. Ба тут, дивіться, то просто щось неймовірне. Це просто не двір, ой, а мрія. А, до речі, у Лілі теж є її будиночок такий, так? Так, будиночок. А потім ця якась, ну, ця штучка десь в хату. О, ось сюди вона пасує, так. Біля цього. Добре. Диви, а тут влаштовувати якісь ярмарки. А, я зрозуміла. Так? І це теж. А це, знаєте, є навіть такий спорт. Я не пам'ятаю, як він називається, але є такі гуртки, де отак скачуть на таких кониках. Це іграшки. О, це іграшки. Давай роздивлятися, це вони якісь по типу еко. Диви, вони такі дерев'яні, можливо, навіть ручної роботи. Диви, такий це... коник. Як це називається? Коник? Ні. Гребінець такий розчісуватися, так? А може й ні? Це для коників. А це влаштовувати перегони. Слухай, давай спробуємо взяти якусь дівчинку і посадити її на того імпровізованого коника. Давай. Так, то якийсь не знаю. А, це годувати цих коників. Вони типу такі неживі, і їх годувати тими іграшковими овочами. Овочі. Так, бери, наприклад, моркву або яблучко. Ой. А, ну. Та це не йому, це коник. А, це він буде годувати, я зрозуміла. Так, а можна якось йому? Коротше. О, він бере, він скаче. Віддай! А може треба комусь великому дати, не цим малим? А, ну дивись, і що? І нічого, так? Ну диви, він скаче. Ну якось він неправильно це робить. Ну добре. Тик-дик-тик-дик. А там, можливо, у тому кіоску, бач, можна продавати, наприклад, якісь вкусняшки, чи я не знаю. Дивись, це ця пін'ята, яку я... Так, а ти де бачиш, що тут пін'ята, паличка, щоб її розбивати? Бачиш? О! Зараз я ще раз зроблю. Слухай, і навіть на очі така пов'язочка. О, бач. Так, це диви, можна спробувати так приміряти. Так, ну ти ж закриваєш очі і лупиш. Так, це щось таке цікаве. Це гра. Настільна гра. Ага, де такі якісь миші. Креветкою. Креветкою, прикол. Ну добре. І що? А, ні. Оце. Цілих дві? О, ну достань її, вона достається. Це якісь інопланетяни, так. Це котики. Прибульці, котики-прибульці, так. Але вони на планети. Кубик. О, бачили! Його можна так крутити. А ну, наприклад, ану, дивіться. Наприклад, я така. Тра-та-та-та-та-та-та. Три. Потім я беру таку зірочку. Один, два, три. Чого ти достав? Ти не спочатку, треба спочатку, диви. Отут один, два, три. Отут. Ні. Один, два,
три. Та куди так багато? Я спочатку. Дивись, один, два. А, ти вважаєш, що так початок? Давай тепер ти ходиш. Так. П'ять. А все, ти виграв. Один, два, три, чотири, п'ять. Чого він туди стає? О, став. Ну, можна грати, бачите? Один, два. Слухайте, так тут можна навіть один, влаштовувати. Два, вечірки, так? Запрошувати, типу, друзів. І потім грати з ними в настільні ігри. Ана, диви, тут іграшки. Ну, звісно, бачиш, це ж родинний будиночок. Він... Ой, він якийсь злий. Ти чого такий злий? Він такий бровастий. Що це в нього з бровами? Добре, зайчик такий на морквині. Суслик. Суслик? Це що таке? А це якась їх... А, крутити буде музичка. Ви чуєте то? Я теж це чую. А, є такі іграшки! Вони трохи лякають маленьких дітей. Ого, тут навіть дві подушки. А, дві подушки – це на диван. На диван. Ой, ми диван забули. А ми забули. Ми забули. Нічого, нехай. А, до речі, цей диван, він із секретом. Я він знаю, розкладається. Який тут секрет. Так, ми забули, дивіться, тут скільки може на ночівлю прийти друзів одразу, це кльово. Так. Ой. Слухай, ми, здається, ще якусь іграшку з тобою не подивилися, знаєш яку? Ага, чекай, отой пістолет, це купа одягу, яку хтось розкидав. Це теж. А це купа іграшок, можна так накидати? Лимонади. Лимонади. Це отам, в той кіоск повісити. Ану, спробуєш? Тут можна облаштовувати, мені здається, в цьому великому будиночку повноцінний дитячий садочок. З цим набором меблів та всіх іграшок тут можна щось зробити. Таке неймовірне. Так, і все. Так, і все. Тож оновлення від Спанч Боба. Якщо ви, друзі, не бачили нашу реакцію на меблі Спанч Боба, та його друзів і Патріка, і там навіть є меблі такі круті, то дивіться наші попередні відео. Так. Тут це туди. Це туди. Це, куди це, туди? Туди. Кудись ой. Туди? Зараз. Кудись туди. Сюди. О. Або сюди. Або сюди. Ну так. Це туди будуть приходити якісь листи. Листи. А то що за такий це... сундук? Це корзинка. Це корзинка. А ота пластикова корзинка. Туди можна класти оту білизну брудну. Давай спробуємо. Кого? Брудну білизну. А. Речі оті, що на підлозі. Так. Давай спробуємо, воно туди кладеться. Ага. І можна якраз йти на другий поверх і відносити, тестувати нашу пральну машинку нову і пральні. Так, і сушарку. Все, понесли. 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 І їдемо. На нашому трамваї, так? Так, на нашому особистому трамваї. Тільки він їздить не так, а вгору. А ось так. Так, трамвай, який їдеть вгору. Ну, чому би і ні. От. Хоча б, якби вони зробили, знаєте, сходи, мені здається, теж було б круто, так? Так, спробуємо. Кидаємо. Треба якийсь... Засіб для прання. Кидай. Кидай. Закривай, давай як вже. Як покласти? Так, чекай. О, без правильного порошку. Ну, добре. О, дочекалися. Відкриваємо. О, дивіться, яке воно чисте. Воно чище стало. Так, а тепер кидай сушити. О, сушиться. Чекаємо, чекаємо. О. І достаємо, дивіться, який файний одяг у нас. Отакий одяг. Ой, отакий одяг. Ага. Отакий одяг. Купальничок. Отакий. Така ковтинка у нас. Пижамка. Пижамка. І це тільки що було. Угу. І курточка влітку. Саме те. Так? Це на зимку заготовляється. На зимку, так. Або на...
Осінь. Осінь, так, можна осінню. Кухня, добре, що в нас тут такий, знаєте, на кухні не дуже багато всього нового. Такий один великий холодильник і один маленький їхати в подорож, брати з собою щось смачненьке. Ого, тут... Ого, яка велика, на велику родину. О, це барбекю поставити в наш дворик. Так, а, теж губка Боба. Так, далі дивимось. О, смачненьке, Їжа. Такий тортик, мені здається. Супер, диви, лимонадик, влітку саме то. І диви, для малюків ще навіть молочко в бутилці. Клас. Столи. От такий один величезний родинний стіл. Туди багато дітлахів поміститься, і не тільки. Не один. Так, то для гостей. Так, три столи, слухайте. Реально тут можна зробити якийсь садочок в цьому будинку. Або навіть школу, так? Ого. Можна облаштувати. Так що, якщо ви хочете, щоб ми зробили таке відео, де робимо або дитячий садочок, або облаштовуємо школу, то обов'язково ставте лайк. Але перед цим, я думаю, що треба ще зробити просто затишний будиночок буде, так? Так. Так, тому не пропускайте наші наступні відео. Для цього підписуйтесь на канал Ігроліля і тисніть на дзвіночок, щоб вам прийшло сповіщення, що вийшло нове відео. О, давай! Це таке кріселко! Воно гойдається! Так, навіть це більше схоже на гойдалку. Так, давай тестуватися. Молодець. Це його гойдалка. Так, давай самого когось такого посадимо. О, але він щось не гойдається. Але це просто сидіти. А, просто сидіти. Там я ще бачила, ти поставила для годування, так? Такий тут стілець. Тут є такий. Такі височенькі. І такі. Ага, ага. Так, мені здається, цей будиночок може бути ну просто супер затишний. О, ти ще. Це, та тут багато чого. Угу. Це така... Така драбинка, знаєте, драбинка. Теж для маленьких діток, щоб вони могли достати те, що хочуть. Так, це стілець. Угу, просто звичайний стілець. Ого. Так, а я не знаю, це візочок. Візочок. Візочок з'явився для діток. Давай когось посадимо там. Так, ще ніколи не було такого візочка, щоб там катати малюків на прогулянку. Але це дуже великий. Та нормальний? Добре. А там інший, я бачила, візочок. То вже для тих, хто не може ходити, ну таке, інвалідний більш візочок, так? Так. Угу. Далі оце. Так. Кавоварка з'явилась. І нова коробочка з рецептами. Ого! Віддай! Коробочка з рецептами. Це цей тортик. Ага, рецепт, як зробити цей тортик. Обов'язково, все перевіряємо. Беремо яйце. Ой, де воно? Яйце, десь нижче, здається. Яйце, це де? Ага, чорника. Чи що це таке, я не знаю. Щось. Щось чорне. Так. Так, і одне яйце. Воно не чорне. Ну, синє. Синє. Синюнько. Оце б так насправді. Мені подобається такий рецепт. Так, да, додати просто щось, якісь ягодки та одне яйце. І вийде у вас такий чудовий святковий тортик. З квітами. Так. Зі свечами. Так. Так, далі давай перевіряти. Що там наступне рецепт? Тут штука. Щось таке мега смачненьке. Тут тофу. Ну, тофу є. А то що, то десь треба нам буде знайти колись. Слухайте, в нас цього немає. А може оце воно? Та ні. Ні, то щось не то. У нас такого немає. Ну, то треба йти десь до магазину, напевно. Добре. Це теж немає. Слухайте, а що це вони? Теж немає. А що це таке? Може щось воно потім пізніше якось з'явиться? Я не знаю, що це такий компонент і чого ми його не бачимо. Може ми щось не добачаємо? Там його і немає.
Немає, значить треба десь буде шукати. Ну нічого. І оце. І кавоварка зі смачненькою ой. Кавою. О, це вже ванна кімната. Дивіться, ой, яка велика. Ви бачите, що тут таке два в одному. І велика душова кабінка, типу. А, і така ванна. А знаєш, що це? Басейн! Це такий басейн, друзі, у Лілі. У дворі теж є такий басейн. У нас. У нас. І, до речі, можливо, хтось ще не бачив, ми розказували про новий канал. У Лілі з'явився новий канал, де вона там танцює. І останнє відео, яке виходило, це де вона танцювала біля басейну. А, так що ми посилання залишимо під відео. Обов'язково ой! Підтримуйте Лілі, вона так старається, танцює для вас. Тому... Тому так, ой, переходьте, підписуйтесь. Щось ти тут. Так. Ну, все, здається, більше із ванни нічого немає. Ой, горщичок! Тут з'явилося одне новеньке зовсім. Маленький горщичок, так. І все. Нагалі, все. А цікаво, якщо там когось посадити на цей горщичок. Малюк сходить на нього? Ні. Ні? Це ж така... Її вішати. А, підвісна і одразу дві, щоб не було ранкової конкуренції. Все правильно. Так. Так, погоджусь. Дзеркала. Одне. Одне тільки велике таке дзеркало. О, воно пасує сюди. Угу. Так. Так. І все? Так. А тут щось новеньке. О, диви, це що? Це така аптечка домашня. Бачила коробка з-під гузками? То що таке є? Це таблеточка. Таблеточка рожева. Давай візьмемо малюка. А чого одразу можемо? Не можна такі таблеточки? А, буде можна. А, смачного. То будемо вважати, що то вітамінки якісь. І одну рожеву, одну жовтеньку. Що таке? Це якийсь стік. Може це мазати... Не знаю, якісь рани. Як ви вважаєте, що це таке? Не знаю. А це на ніжку. А мені здається, що це інгалятор. Дихати, в кого астма. О, ціла коробка під гузків. А це ця штука була. Ціла коробка під гузків. Ох ти. Але в нас вже є така? А, ні. Вона на пошті, мабуть, була. І дивись, навіть бритва є. Тоже для тата, так, підгузки для малюків, бритва для тата, о, диви, воно відкривається, можна там скільки всього ховати. Так. Ну, більш такого нічого новенького нема. А, сюди позадивляємо. О, дивись, бачиш одразу. Це... Пакет зі сміття. Пакет. Угу. Та люси! Ух ти! Воно таке гарне. Так. Для прибирання тут всього новенького достатньо. От ви як. Угу, угу. І оця ж пральна машинка та сушальна. Угу. Оця штука, вона така вже схожа є. Ну, схожа. А, дуже. То так. А то рідкий гель для прання. То був такий порошок, а то рідкий. О, що? А щось я так котяче не бачила? Нижче. Що? Оцей пакет котячий. То... Котячий туалет, чи оце... що ти таке? Так. А, то котячий туалет. Ми бачили я це. Я щось вже забула про нього. Ну. Так, із цього все. О, ліжечка, ліжечка. А, ну тут, бачите, вони вже поставили одразу таке велике ліжко. Теж воно із секретом. Тут, здається, тільки два ліжки, так? А, три зовсім для малечі. А, так, клас. Це дивись, ось тут комусь це на чотирьох. На трьох. Ой, ну ця кровать на трьох. Ага. Тут на чотирьох. Так, ти четвертий малюк. Тато і мама. Так? Почекайте. Шість людей може тут спати. Шість. А ще на дивані тому новому. Це два там. Так, і на самому дивані вісім людей може лягти. О, це мама, тато, діти та бабуся та дідусь. Дідусь, так. Так.
Так, що в нас ще там нового? Килим. Килим. Килим, килим. Ось такий. Я не знаю, що це на нього. Шахи грати на цьому килимі. А, це апельсин. Я хотіла сказати яблучко. Ні. Я теж так, діра в підлозі. Це, а це на кухню. В когось протік підгузок, здається. Ні? Я знаю, куди це треба. Почекай, я знаю, куди це. В ванну кімнат? А! Я зрозуміла, так, біля горщика. Ой, трошки щось не попав. Ну, буває, у малих таке буває. Ой. Слухай, ці малечі можна вдягнути під гузок, якщо її покласти? Чи треба зовсім малюка? Це, мабуть... Ой! Та вона навіть туди не лягає, це нам треба зовсім такий маленький малюк. Вона... А де нам взяти такого зовсім маленького малюка? Це треба у мол сходити. Ну, іншим разом. Коли так, будемо так облаштовувати повністю наш будиночок, сходимо. Ой! Ага. Кили ми перевірили шафу. Ну, тут, мабуть, буде дуже велика шафа. О, для тата навіть є шафа. В гараж. А чому вони ще в Токабока не зробили досі дійсно гараж та машину? Мені це цікаво. Оце та оце. Оце, дивись, це для тата. Це мрія кожного тата, щоб там складав свої інструменти. Далі полички. Так, ось така, ось така поличка. Ось така. Ага, вішечки. Просто ось поличка. Така. Мені здається, що цей родинний будиночок схожий, як наче би вони якби жили в реальному світі, як наче вони сходили в Ікею. Друзі, в кого є якісь меблі з Ікея, ставте лайк, подивимось, скільки нас таких. У нас немає. Що, у нас є комод? А, комод. Так, о, так, картину вже нам нема куди. Ось це картини, це якісь на першому поверсі. Є таке. О, соняхи. Соняшники. Так, соняшники. Оце. А це що таке, я не знаю. Щось незрозуміле. Отак, це просто картина. Яблучко. Яблучко. Здається, таке яблучко було на пошті колись. О, сердечко. Це як наче хтось сам намалював. Так, оце цей злий апельсин. Але він наче тут не такий злий. І малюночок на стіночку. Це точно як дітки малювали. Це треба ось так. І не видно. Ви бачите, як багато тут всього нового, що навіть не поміщається. О. Ну добре, нехай так. А, все. То якась зебра. Це заляпана. О, оце в родинному будиночку таке може бути, таке може статися. І навіть таке може статися. Особливо зі шпалерами. О. О, так, це треба... Де шпарели? Шпарели. Давай, шпарель їх десь. Ось тут шпарель. Отут. О, так. О, це якби щось стекло. Точно, водою розкисло, так? Розкисла тепер дірка замість шпалер. Все. Дивись. Ой-ой-ой-ой-ой, якісь діти там нечемні милися. О, здається, ти ще забула про... оці, так, отут. Я не забула, я зараз буду. Ага, ти тут, ну такі дві. Ось так. Точно як з Ікеї. І ось таке. Таке щось взагалі не зрозуміло. І все. Чекай, хіба? Ми все так передивилися? Так. Та не може бути. Там. А у це? О, ми це забули. О, бачиш, я знайшла. Я знайшла. О, така лампочка якась лампочка цікава. Диви, тут скільки всього. Угу. А оце в дитяча кімната, знаєте, таке, як наче його я робили знаю, із паперу. Паперова кулька така. Дивись. Ага, повітряна куля. Так. На якій літати, знаєте, така? А це на вулицю. Ти думаєш? Так. Ну, мені здається, можна і в хаті поставити. Ну, якісь вони, не знаю. Не знаю. О, оцей затишний. Цей такий гарненький. Так, гарненький. Отак. Треба буде ще перевірити, як вони світять. Отак. Так, оце, оце, оце. О, так. Оце, оце.
І зараз зробимо так. О, і дивимось. Добре як. Добре. Добре. Ой, оце ще. Ні, це... О! Ну, супер! Так. Ну, дуже багато нового світла. Так, можливо, ми пропустили якийсь лайфхак, я не знаю. Тому чекаємо на ваші поради. Можливо, ми пропустили якийсь лайфхак, обов'язково нам про це пишіть. Так. Так, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Пока-пока!